помолитись за мир та об'єднатись. В Івано-Франківську відбувся другий молитовний молодіжний сніданок. Побували на події і мої колеги. Але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Навіть у час повномасштабної війни в обласному центрі Прикарпаття організували молитовний сніданок для молоді. Адже у важкі хвилини треба звертатись до Бога, впевнені організатори заходу. Акценти сьогодні дуже ключові – це є традиційні християнські українські родини. Тобто ми хочемо все ж таки зробити акцент на тому, що молодь буде будувати нову Україну. Та нова Україна має бути на основі цих традиційних християнських родинних цінностей, а це значить класична сім'я, в якому чоловік і жінка, діти. І для нас сьогодні це важливо. На захід запросили активну молодь Франківщини. Серед них є 20-річний Мар'ян. Хлопець запевняє, об'єднуватись, особливо у час небезпеки, є необхідністю сьогодення. Активна молодь – це ті, з ким варто тримати зв'язок, це ті, кого варто знати, тому що ми всі якби пліч-опліч працюємо в певних проектах, і варто якось ближче познайомитись, мати якісь спільності. Помолитись прийшов і отець Іван Гнатюк. Молодий священник веде блоги у соцмережах і таким чином заохочує все більше людей до віри. Показую, що бути з Богом – це є класно і добре, що не завжди бути з Богом – це є безмежна кількість заборон, які нам створили різні такі наші бабусі, які самі багато чого не розуміли і через те от зробилися такі стереотипи про церкву, що церква є закритою, що там Бог є дуже злий дядько, який нас карає за все. Насправді хочу показати своїми соціальними мережами, що це є не так, що з Богом бути круто і класно і вільно. Молитовні сніданки проводять в більшості регіонів України. Молодіжний Івано-Франківську організували вдруге.